ми всіх там звідти повиводили. Двері всіх обгонив. А десь акуратно, він пусто. Леон робиться тим, що не за. Хати позади. У нього загрівся диванчик. Прибувши до місця виклику, за зовнішніми ознаками було видно полум'я з 5-го поверху будинку. Одразу включили ланку ГДЗС, провели евакуацію людей з 4-го та 5-го поверхів. Одразу потрапили в квартиру, де знайшли осередок пожежі. Осередком була кухня двокімнатної квартири. В непридатному для дихання середовищі знаходились 4 кошеняти і було евакуйовано 6 чоловік. Скільки треба, щоб бувати? На кожній скільки? 20 метрів висоти? Два слова. Ну що ж мені? А ці...